снова здравствуйте. Мы продолжаем прямые эфиры на Укрлайф ТВ. И сейчас мы будем говорить по скайпу с известным украинским правозащитником Богданом Глобой. На самом деле он уехал из этой страны, как, к сожалению, очень многие активные люди. Сейчас он находится в Соединенных Штатах. Мы звоним ему прямо в Нью-Йорк, потому что очень хочется почувствовать такое, знаете, такой вкус приближающихся американских выборов. Богдан, здравствуйте. Доброго дня. Богдан, ну я вам хочу сказать, что я пробежалась по основным заголовкам основных изданий Америки, и у меня создалось такое впечатление, что эти выборы, ну, просто какие-то судьбоносные для многих американцев, потому что некоторые называют их референдумом о поддержке Трампа и его политики, бескомпромиссной и очень сложной. Некоторые, например, вот Reuters очень интересное дал сообщение, или нет, даже скорее Washington Post сделал заявление о том, что советники Трампа готовили его к поражению республиканцев, и они делали это все выходные, чтобы, ну, Трамп думал о том, как он будет вести дальше свою политику. Кто-то, наоборот, предполагает победу республиканцев, что они сохранят все свои позиции. Ну, и теперь, конечно, к вам целая гора вопросов. Ваши, что происходит там в Штатах? Там по-настоящему драйв, я так понимаю. Ну так, це правда, так і є. І фактично зараз відбуваються не midterm election, да, не проміжні вибори, а референдум довіри до президента. Тобто, якби проводяться технічно midterm election, проміжні вибори, але якби у людей це абсолютно якби асоціюється з тим, чи ми продовжуємо ту політику, яку запровадив Трамп. Да, його адміністрація, чи ми зможемо там відкатати назад, да? І якби і вже прокласти шлях для перемоги для демократів у 2020 році. От ситуація дуже складна, тому що вся політика Трампа і його адміністрації, і Конгрес, який був якби під республіканцями ці два роки, вони, і скажімо так, вона ця вся політика, вона була в розрізі з цінностями, і на які була побудована Америка. Тобто, фактично, більшість його там цих лозунгів, да, там проти іммігрантів, якби на ізоляцію Америки від світу, да, там війна з Китаєм і так далі. Фактично, це йде в розріз взагалі з усіма цінностями, з якими засновувалася Америка, ідеологія. І тому для багатьох американців зараз вирішується питання: а що ми далі робимо в такому глобальному контексті? Чи дійсно ми міняємо якби оцю всю базу, на якій була побудована Америка, да, і відходимо від цієї глобальної відкритої до імміграції країни, яка була побудована іммігрантами і так далі, переходимо до такої націоналістичної держави, якою Америка не була по суті ніколи, да, тому що якби із тут, якби Америка побудована мігрантами. І всі оця політика, якби Трампа на закриття Америки, це якби виникало у людей, якби ну від здивування до шоку, тому що фактично тут всі якби іммігранти, тільки питання в якому поколінні. Розумієте, якби база, ну, ця Америка побудована іммігрантами, да. І тут тільки хтось приїхав 10 років назад, хтось приїхав 50 років назад, а хтось там 80 років назад, да, там, і так далі. І то питання тільки в якому поколінні мігрант. І тут, як президент каже, що все, ми типу національна держава, ми закриваємо кордони, ми міняємо, відміняємо грін-карту, лотерею. І це дійсно, це дуже суттєві зміни в українському, в американському, вибачте, суспільстві. І для американців, відповідно, оцей саме midterm election, це або про продовження цієї політики, або про те, що ні, ми кажемо, що так не може бути, і давайте щось відкатувати назад, всі ці там його пропозиції, там будування стіни і так далі. Богдан, скажите, пожалуйста, есть какие-то промежуточные, я не знаю, опросы, которые вот уже прямо сейчас говорят, кто имеет больше шансов на победу? И в какой палате нам? Наразі ситуація така, тобто, якщо ви пам'ятаєте, зараз відбуваються два вибори.
в Сенат 35 сенаторів дообираються, там кожні 2 роки переобирається 1/3 Сенату. Тобто 35 сенаторів і повністю House of Representatives, палата представників повністю переобирається, 435 Representatives. Депутати, да. Наразі по всім екзит-полам і вони показують, що House of Representatives, палату представників, перемагають демократи. Все ж таки, інтересно. А Сенат відходить до республіканців. Просто чисто технічно так виявилось. Там дуже складна система оцих голосувань, тому що там от кожні оці 2 роки до виборів в Сенат. І таким чином там відбувається, там як лотерея, певні штати кожні 2 роки в такому. У сенатора термін його повноважень 6 років, але от кожні 2 роки вони міняються, і там така в них спеціальна арифметика, і кожні 2 роки там певні штати. І от так вийшло чисто технічно, що в цьому році 25 штатів там, де демократи переобираються. Ага. А скільки де консерватори? Ой, где свои республиканцы, извините, пожалуйста. Ну, вот вы правильно Да, республиканцы, сказали. Да, да. Они, власне, такие. Да. А у них 8. Ага. И, відповідно, зараз така розстановка поліцій. Зараз у республіканців 51 голос в Сенаті і 49 у демократів. Тобто, чисто теоретично, демократам потрібно було добрати тільки 2 голоси. Тільки, щоб отримати більшість у Сенаті. Але чисто через те, що всі оці 25 до виборів будуть у тих штатах, де минулого разу виграли демократи, і зараз там частина цих штатів вже на стороні республіканців, тобто чисто теоретично шансів у демократів виграти оці всі вибори їх немає. Тобто їм треба було б виграти 28 виборів, 28 штатах, да, 28 сенаторів, і їх просто нереально. Тобто це 99,9% вони не можуть подолати цей бар'єр. Тобто, скоріш за все, демократи втратять якусь кількість голосів, насправді. Десь орієнтовно те, що показують знов-таки моделювання, яке вже опублікували, десь вони орієнтовно втратять 4 сенатори. 4, от. Тому що таким чином, да, тут є певна кількість штатів, які завжди демократи, є певні штати, які завжди республіканці, є частина штатів, які то демократи, то республіканці. Как на этих промежуточных выборах действуют средства массовой информации? Мы помним, мы очень хорошо знаем, мы видим, до последнего видели, что некоторые, например, такие как CNN, телекомпании, они прям фактически открыто выступали против Трампа и скорее, наверное, более продемократично, да, чем прореспубликанские. Некоторые по-другому. Во время этой избирательной кампании это чувствуется? Есть какое-то разделение или более-менее так как-то уравновесилось? Насправді ситуація досить цікава. Останні пару тижнів вони більш затихли. І вже якось, я б сказав, було зменшене якесь інформаційне навантаження. Багато дуже аналітики, і тут треба сказати, що це історичний контекст, тому що адміністрація Трампа, вона якби посварила журналістами. Вони там у них не заладилась з самого початку. Це чувствовалось, так, звісно. Так, є декілька телеканалів, як Fox News, які належать республіканцям, контролюються, да, бізнесменам, які підтримують республіканців. І відповідно, ці телеканали, вони якби більш лояльні до адміністрації і викривляють інформацію, новини в сторону якби підтримки президента і його політики. А більшість ЗМІ, вони якби більш демократичних поглядів. І це, в принципі, зрозуміло, тому що журналісти зазвичай, всі великі телеканали і, як ви розумієте, газети і так далі, вони знаходяться в великих містах, які демократи. Да, і, відповідно, журналісти теж демократи, тому що це досить освічені люди, які, якби, з досить широким світоглядом і так далі. Да. Відповідно, і через цю персональну, якби, демократичність ці люди відображають і
відповідно, і в своїх новинах, і матеріалах більш демократичні погляди. Да? От. А останнє оце літо, я б сказав, воно було скандальне, тому що у нас фактично кожен день або через день був breaking news, да? Тобто якісь частинки розслідувань. Тобто це були, скоріше, як компромати і розслідування, всі от такі речі? Да, так, тобто постійно там зливалася якась інформація з Білого Дому, постійно багато приводів давав сам Трамп, да, якимись своїми висловлюваннями чи діями. А було багато дуже подій, і саме розслідування Мюллера давало там, да, якісь витоки там, чи їхнє публікування, якісь частинки інформації. Дуже було багато скандалів. Насправді, це буде цікаво подивитися, як це вплинуло на результати голосування. По моєму відчутті, насправді, воно викликало зворотній ефект, тому що в людей така, знаєте, втома. Ну, коли вам кожен день breaking news, ну, на якомусь етапі ви вже у людей з'явився такий стан, ну, типу, коли їм розказують про, якби, новий корупційний скандал, там, чи там якісь, що от є докази того, що там, я не знаю, на партійні гроші, там, вони там винаймали цю сауну і людей там, які займаються комерційним сексом, да, і коли там через день якісь такі скандали, на якомусь етапі люди вже казали, ну чим ви там нас можете у що удивити? Ну вже все, ми вже все бачили. І тому вже прийшло якесь звикання і навпаки втома від оцих політичних скандалів, тому що їх було забагато. Ну, і от мені от цікаво, як це відіб'ється на результатах. Чи, бо мені здається, що дуже велика кількість людей оце перенавантаження політичними скандалами призводить до того, що вони намагаються дистанціюватися від політики. Ну вот интересное сообщение прямо сегодня. Власти штата Джорджия начали расследование в отношении регионального отделения Демократической партии США в связи с подозрениями в ее причастности к хакерской атаке на электронную систему регистрации избирателей. Это CNN об этом говорит. То есть я так понимаю, что все-таки не все еще прекратилось, еще продолжаются так. Ну, да. Я думаю, что тут зараз завтра голосування власне. Тому я думаю, сьогодні ще будуть впливати. Богдан, скажіть, пожалуйста, а от люди прямо на вулицях, там в Нью-Йорку, в Вашингтоні, вони дійсно чувствують важливість, чи тільки політики думають, що це якісь судьбоносні вибори? Чи люди дійсно це переживають, спорять, я не знаю, там за чашкою кофе у себе в колективах, на вулиці? Це чувствується як-то? Я, звісно, розумію, що в Нью-Йорку странно це побачити, да? Там зовсім інший ритм, але тим не менше, от люди чувствуют, что это так важный какой-то период? Или он только важен для определенных политических партий, лидеров и так далее? Ні, це важливо для людей. Знов-таки, треба розуміти, що якраз в Нью-Йорку це дуже відчувається, тому що Нью-Йорк дуже політично активне місто. Але в цілому, от якраз для американців зараз вони розуміють, що це або вибори про те, що ми якби будуємо нову фактично країну, да? І, ну, з новими якимись, на нових принципах, да? На націоналістичних принципах. Да? Там, наприклад, останній скандал, який дуже зараз жваво обговорюється, декілька днів, я думаю, ви читали, це пропозиція Трампа вже на цьому тижні відмінити принцип громадянства по народженню. Ну, звісно, да, обов'язково читали, да. Тобто да. Це дуже в корні міняє взагалі дуже велику ситуацію, якби політично і в цілому впливає, тому що ви знаєте, да, там багато людей, наприклад, їдуть в США тільки для того, щоб народжувати, щоб дитина отримала громадянство і так далі. І це, в принципі, скажімо так, суттєва зміна американців. І потрібно ще сказати, що це норма в Конституції. Тобто тут ще питання в тому, що частина людей була шокована, що Трамп збирається своїм указом, да, відміняти норму Конституції. Да, там ще була правова дискусія, наскільки це можливо. Але от в загальному контексті, як у нас там останні події всі відбуваються, і
то якби вже це не дивує. Але от це, щоб ви розуміли, для американців це фундаментальні речі. Да? Тобто до чого вони звикли там останні 200 років, да? Трамп пропонує там всі ці правила міняти. І дуже багато американців розуміють, що якщо дійсно продовжувати цю політику, це буде якась інша Америка, зовсім інша, яку вони не знають. От. Я б вам ще хотів сказати оцей історичний контекст, да, щоб ми трошки зрозуміли, що відбувається. Тому що це переломний момент. Це фактично зараз в політичному середовищі ми говоримо про передумови такої, скажімо так, умовної революції. Да, от та дискусія, ну, тобто настільки гострі протистояння зараз в американському суспільстві. Тобто, тобто американське суспільство зараз дуже сильно поляризувалося на дуже правих і дуже лівих. Да, і от фактично цей такі гострі настрої не були з історії як американської революції, так, як про що говориться. Значить, які в цьому передумови? Потрібно сказати, щоб ви зрозуміли весь цей контекст. Чисто історично так трапилось, що останні декілька там десятиліть люди переїздили в великі міста, тобто йшов процес урбанізації. Я думаю, цей процес урбанізації, власне, в Україні, в усьому світі відбувається. І зараз так виявилось, що більша частина населення Америки, 60% Америки, вона живе East і West Coast. Тобто там Каліфорнія, там і штат Нью-Йорк, тобто от побережжя. А оці штати, які, що називаються Middle America, тобто посередині, вони зараз мало чисті. Це там дуже багато, ну, фактично це економічні причини, да? Тобто промисловість пішла в Китай, зараз там сектори, які займаються там фактично, да, якимсь дейсінг, що дизайном, да, тобто якісь речей, тобто інтелектуальна праця. Да? Зараз фактично більшість населення живе в оцих штатах, які на побережжях. Але система політична була побудована, яка закладена батьками-засновниками в Америці, вона полягала на тому принципі, що в Сенат відбирається по 2 сенатори від кожного штату. І фактично виходить зараз так, що цінність голосу людини, яка живе там в якомусь штаті Юта, набагато більша, ніж цінність голосу людини, яка живе в Каліфорнії. Тому що в Каліфорнії живе 20 мільйонів населення, а в Юті живе 250 тисяч. І вони вибирають однакове кількість представників. А вони вибирають два сенатори. Тобто два сенатори представляють 20 мільйонів каліфорнійців, і два сенатори представляють штат Юта з 250 тисячами людей. Розумієте? Тобто в цих маленьких штатах. Штатів чисто по кількості більше, але вони консервативні. І відповідно, от зараз в чому проблема цих місцем електро? Зараз є оцей водорозділ між консервативною меншістю, яка знаходиться в оцих Middle America. Тобто посередині ці всі штати консервативні, там живуть американці, вони дуже консервативні. І більшість населення, які демократи, і які живуть там East-West Coast, і от така ситуація, що хто б не виграв на цих midterm election, або демократи, або республіканці, проблему це не вирішує. Тобто це глибоко політична проблема внутрішньої політики вже просто. Це я б не так сказав. Це проблема цінності в суспільстві. Тому що велика кількість людей, от щоб ви розуміли, в 14 штатах в Америці до сих пір є прописана рабство. Є що? Ще раз, в 14 штатах є що? Прописано рабство в Конституції. Нічого собі. Ну, вони не відміняли. Тобто ці Конституції були написані, коли ще було рабство, і якби Конституція штатів, це досить, самі розумієте, такий документ, який не часто міняють. Люди там консервативні, так? Да? Тобто, звісно, цього немає, рабства там немає. Але якби, ну, текст Конституції так і не міняли, да, як був написаний там
200 років. И таким образом мы получаем, что Америка столкнулась с своей внутриполитической проблемой, проблемой ценностей в том числе, да? Богдан? Ну, да, тобто фактично... Слышу. Да, ви чуєте, да? Супер. Да. Тобто фактично проблема в тому, що зараз більшість населення, вона демократична, вона ліберальна, але ця більшість населення має, не має представників якби в Сенаті. Да? Тобто виходить таким чином, що більшість у консервативної меншості. Тільки через те, що от була така процедура вписана в Конституцію, да? І от зараз цей механізм через історичний процес урбанізації, коли більшість населення переїхала в великі міста, зараз цей механізм не працює. Поміняти його можна тільки через внесення зміни до Конституції. Сам, ну, і ви розумієте, що цей процес, ну, він неможливий зараз. Ну, непростий, як мінімум, да. Да, там дуже складна процедура. І для цієї складної процедури треба три чверті голосів штатів, яких у демократів зараз немає. Такий собі цунг-цванг. І фактично я можу сказати, що оці midterm election, вони можуть погострити або зам'якшити процеси, але не вирішити їх. Тобто навіть якщо демократи перемагають, оця, оця консервативна меншість залишається... залишається при владі, якби, ну, і навіть якщо демократи повністю перемагають, самі люди, які знаходяться всередині оцих Middle America, вони будуть відчувати себе якби проігравшимися, да? Тобто те, що вони програли, і фактично все рівно вони будуть вимагати, да, якогось консервативного відкату. Ну и, Богдан, последний вопрос. Скажите, пожалуйста, что говорят, я уверена, наверняка вы смотрите много там американской политической аналитики, особенно в преддверии выборов, что обещают Трампу аналитики в случае, если все-таки республиканцы сохранят верхнюю палату и потеряют нижнюю? Или, например, вот, потому что многие же говорили, что демократы возьмут все, и тогда Трампа ждет импичмент. Ну, вплоть до такого доходило же. Ні, ну зараз уже... Мені зараз тільки вже зрозуміло, що Сенат точно буде республіканський. Зараз питання тільки в палаті представників. А більшість і всі аналітики показують, що все-таки демократи там перемагають. Палата при оцій ситуації, коли палата представників демократи, Сенат це республіканці, це непогана ситуація, але вона фактично заблокує діяльність Трампа. Плюс треба пам'ятати, що Палата представників контролює бюджет. Тобто, якщо демократи перемагають, а це якби зараз 99%, що в них більшість, вони заблокують, там, навіть якщо Трамп буде там якісь executive orders видавати, да, все рівно вони будуть блокувати якісь їхнє втілення, ну, ну і так от вони два роки протягнуть, а там вибори. Практичні реалізації просто будуть тоді. Так, ну, так. Ну і будуть якісь просто політичні там скандали якісь, і так два роки, і потім якби вже вибори президента. А питання в тому, що, ну, якщо, звісно, якщо республіканці переможуть, але це дуже мало ймовірно, але, в принципі, ну, якби і мало ймовірно було те, що Трамп переміг, то, звісно, у Трампа весь карт-бланш, і звісно, ситуація буде дуже сильно качнеться в праву сторону, тому що він оголосив дуже багато консервативних пропозицій, які вони хочуть, там, починаючи від віддати рішення про аборти на рівні штатів, да, що ви самі розумієте, про, якби, дуже історично консервативне рішення, да? І воно, в принципі, можливо, тому що у республіканців більшість у Верховному суді. До там до можливості відміни gay marriage, да? Те, що теж, в принципі, можливо через Верховний суд. І для Америки, звісно, це якби теж будуть історичні моменти.
про які відбуваються. Ну, я надіюся, що цього не відбудеться, і все-таки демократи переможуть. Вони тоді заблокують будь-які якби дії Трампа, і буде якби політичний хаос наступні 2 роки, і потім вже нові вибори президента. Питання, якби демократи Сенат точно не можуть взяти, це неймовірно. От, тобто в цьому плані. Ну, от... И точно последний вопрос. Об импичменте-то говорят или уже все меньше? Вот. Что я хотел сказать. Дякую за запитание. По таким процедурам, що, до речі, дуже сильно відрізняється від українського парламенту, тут та партія, яка перемагає, забирає всі комітети. Тобто, якщо пам'ятаєте, в українському парламенті вони там діляться, да, якісь комітети... коаліції, якісь там опозиції віддають. В Америці всі комітети віддаються тим, хто перемогли. Там буде більшість просто. Фактично зараз республіканці тормозили розслідування Мюллера через свої комітети, тому що вони там не санкціонували ряд там процедур, вони якби перешкоджали, там, наприклад, щоб ви розуміли, вони там публікували частину розслідування Мюллера на сайтах комітету, що якби розуміти, коли триває розслідування, публікувати проміжні звіти, це перешкоджати розслідування, тому що да, вже ряд якби процесуальних дій потім уже важко зробити, якщо якби злочинці знають, що от якби розуміють, в якому напрямку йде розслідування. І фактично республіканці тормозили розслідування Мюллера, да, там перешкоджали. І якщо от ви замітили зараз. І розслідування Мюллера теж притихло. Да? Тобто вони очікують оцей midterm election і що буде відбуватися. І це або дасть поштовх цьому розслідуванню, або його вже... Притормозить немножко, я так розумію. Да? Я б вже навіть не так сказав. Я б навіть сказав, що вони його просто поховають. Спустять на тормозах. Да. Ну, вже не буде мати жодного сенсу. Тобто, якщо перемагають демократи, вони, відповідно, дадуть більше повноважень Мюллерській комісії, вони дадуть новий поштовх, ну, відповідно, далі вже по результатам, що там нарозслідують. І в цілому, якщо дійсно знайдуть якісь вагомі докази, то навіть при республіканському сенаті можливий імпічмент. Тобто, якщо дійсно покажуть якісь вагомі докази, то республіканці просто не зможуть не проголосувати. Тобто для них це буде поразка. Богдан, спасибо вам огромное. Но я думаю, что будет интересно, может быть, созвониться-то после выборов. Что ваши... обовязково. Да? Богдан, спасибо. Спасибо огромное, что сегодня были с нами. Да, спасибо. Богдан Глоба был сегодня у нас в гостях. Уж извините, что по скайпу, но так получилось сегодня. Богдан находится в Нью-Йорке, а мы благодарим вас за то, что вы были сегодня с нами. Ну так, немножко почувствовали атмосферу предвыборной Америки, тем более, что у нас у самих предвыборная практическая ситуация. Вот, так что море предвыборных впечатлений. Увидимся.